Марії Цігнатик 11 років. Дівчинка відвідує 3 клас загальноосвітньої школи, займається східними танцями і є переможницею кількох конкурсів і фестивалів. Але то титанічна робота батьків дівчинки, які не злякались спочатку віддати дівчинку до звичайного садочка, а потім школи. Втім, Марійка нині єдина така дитина у нашому місті, всі інші через страх батьків та несприйняття суспільством або на індивідуальному навчанні, або в спецшколах. Майже рік тому 10 родин, аби змінити ситуацію, організувалися і створили громадську організацію «Вінниця Даун-синдром». Серед багатьох інших акцій цими вихідними організували в одній із вінницьких кав'ярень сонячні ранки. Батьки сонячних дітей запросили на чаювання інших вінничан для знайомства. Люди відреагували по-різному. Не всі готові, дехто заходили, бачили цих дітей, розверталися, виходили. З тих, що ми виклали на Фейсбук, і вони якби погодились прийти, ну, прийшли 3 сім'ї. Ну, я не знаю, це багато для Вінниці чи ні, ви самі вирішите 3 сім'ї на всю Вінницю, багато чи ні. Мені здається, що могло б бути підтримка трошки краще. Олена Мокіна з тих, хто не злякався, хоча до кав'ярні зайшла випадково. Поки спілкувалася з нами, маленька особлива Нія легко знайшла спільну мову із її донькою. Я думаю, що це зробить наше суспільство м'якшим і толерантнішим, не тільки для таких дітей, а взагалі. Ну, а для дітей їм корисно навчатися, бути, дивитися. Щороку у нашій області народжується від 15 до 18 дітей з синдромом Дауна. На сьогоднішній день офіційно їх віком від 0 до 7 років на Вінниччині 240. Вони мають реальні шанси бути інтегрованими в наше суспільство. Найбільша мрія батьків, аби їхні діти мали можливість працювати, бути повносправними. Ці люди соціально активні. Вони учителя є. У нас, наприклад, є учителя в дитячих садиках. Да? Знаменитий Пабло Пінеда є преподавателем університету, да, в Іспанії. У нас навіть є чоловік з синдромом Дауна, який працює в НАСА в Америці. 21 березня уся світова спільнота відзначає Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Аби підтримати такі родини, можна причепити до свого одягу різнокольорові шкарпетки. А ще просто залишатись людьми – шанобливими, уважними, толерантними. І пам'ятати, у нас однакові права. Просто до цих сонячних людей потрібно виявляти трішечки більше терпіння і уваги. Ольга Орел, Олександр Базюк для ТНВ.